На Паралімпійських іграх 2020 у Токіо херсонська плавчиня Єлизавета Мрешко здобула першу золоту медаль для України. Вона перемогла в запливі на 50 метрів вільним стилем у категорії С5 та установила паралімпійський рекорд – 33,11 секунд. 26 серпня вона здобула срібло, поступившись у фіналі спортсменці із Великої Британії. А 28 серпня вона здобула друге золото на дистанції 200 метрів. Я вспоминала с ней детство ее, когда она была разбушакой, когда она старалась не уступать ни в чем детям здоровым абсолютно. Поэтому я ей сказала: доказывай, что ты такая, как все. Вот. И она доказала, что она такая, как все, что она лучше всех. И это сработало. Єлизавета Мрешко народилася 8 липня 1992 року в Херсоні. Майстер спорту України міжнародного класу. Займається плаванням у Херсонському регіональному центрі з фізичної культури і спорту «Інваспорт». 29-річна Єлизавета Мрешко – чотириразова чемпіонка Паралімпійських ігор в Ріо на дистанціях 50, 100, 400 метрів вільним стилем і 100 метрів на спині. Також у неї є бронза в естафеті 4х50 метрів вільним стилем. Багаторазова чемпіонка та дворазова срібна призерка Європи 2014 року. Триразова чемпіонка та дворазова срібна призерка Чемпіонату світу 2015-го. Багаторазова чемпіонка та призерка Чемпіонату Європи 2016 року. 16-літні Паралімпійські ігри 2020 у Токіо офіційно стартували 24 серпня. Україну представляють 143 атлети, які змагаються в 15 видах спорту. Нашій золотій рибці Єлизаветі Мрешко пропонують присвоїти звання почесного громадянина Херсона. І телеканал «Твій Плюс» активно підтримує цю пропозицію.